Я у твоєму смартфоні, я у рації воїна, я є у президента і я є у кожного українця. Я з'єдную мільйони попри обстріли та прильоти. Я є завжди, вдень і вночі. Війна не змусила мене зникнути. Я не герой, та без мене не було б герою. Я не рятівник, та без мене не рятували. Я не медик, та без мене не лікували. Я єднаю Україну зі світом, коли світ пишається Україною. Я надаю інтернет, коли ти пишеш своїм «Як ти?». Я відновлююсь, коли окупанти ще не відступили. Мене намагаються знищити, але не можуть. Бо я – це люди, про яких не згадують, коли все добре. Та пам'ятають, коли мене нема. Я – це зв'язок. Я є у полі, на морі та у повітрі. Я завжди там, де потрібен. А хто потрібен, є там завдяки мені. Ми – це зв'язок. Єднаємо українців і світ для нашої перемоги. Є зв'язок – буде перемога.